Всім привіт! Ось такий на обзорчик і сьогодні красунчик. Це Магнус, зібране на кіловаті під касету. Касета тут на 9 швидкостей. Перемикач класу Altos сучасного типу. Передня система алюмінієва провіл. Сам по собі велик дуже цікавий, алюмінієвий. Всі перемички, підсилювач. Підсиділки також є, шви поліровані, дуже гарно зафарбований велосипед, суміщається матова краска, глянцева, дуже такий цікавий. Внутрішня проводка дротів, ось такий, ну, зроблено дійсно якісно. Акумулятор тут на 18 ампер годин, контролер фірми Huawei на 23 ампера. Все захищено в пластикових кейсах від влаги, пилу. Керується ручкою газа половинчатого типу, замком запалювання. Ось так. Грівці анатомічні обидві. Гідравлічна система фірми Shimano, перемикачі також Shimano, Altos. Все в оригіналі. Класна вілка Santur XCM з гідролокаутом. Гума Kenda Small Block. Втулочка Quando. Ну, ось такий цікавенький вийшов байк. На класному обладнанні. І на топовому електрокомплекті. Що кому сподобався, пишіть, замовляйте. Він на 29-х колесах, є дві ростовки, 19-та і 21-та. Ось такий красунчик.